Всім привіт! В ефірі програма «Час чемпіонів» і нарешті ми дочекалися. Фінальна серія української хокейної ліги стартує сьогодні. Її розігрівати і також перший матч між Донбасом і Дніпром ми будемо в студії разом з екс-нападником збірної України Романом Благим і коментатором, експертом, моїм колегою Пилипом Штодою. Всім привіт! Отож, у нас сьогодні ще четвертий гість є. Це сам, власне, кубок, за який будуть боротися Донбас і Дніпро. Головний трофей нашого чемпіонату. Роман вигравав його неодноразово. Які емоції пов'язані саме з ним? Ну, емоції тільки положительні. Це завжди куча положительних емоцій, коли ти к цьому довго йдеш, і в ітогі звучить «Віза Чемпіонс», ти його піднімаєш, і все здорово. Б'ють салюти. До речі, на рахунок піднімаєш, не такий вже й легенький є. Найважчий трофей в кар'єрі чи були й важчі? Ні, тяжелее не було, це от, ну, найтяжчий, скоріше всього. Я пам'ятаю, я його піднімав, мене навіть качнуло, я чуть назад не упав, тому що, ну, коли перший раз піднімався, неожиданно, що він був такий. Головне було не впустити. Да. Давайте подивимося зараз про, власне, наш кубок, невеликий сюжет, а потім продовжимо. Кубок для переможця чемпіонату України з хокею вперше розіграли в сезоні 2008-2009. Цей трофей виготовляли майже рік. Зроблений він з золота та срібла 999-ї проби, нікелю, латуні, малахіту, топазу, фіоніту, гірського кришталю та емаль. В центрі чаші з обох боків зображені хокеїст та голкіпер. Ключки, на яких тримається чаша, вкриті золотим орнаментом, а на основі кубку, зроблений з каменю долеріту, написано «Чемпіон України з хокею». Вага кубка більше 30 кілограмів. Це, до речі, вдвічі більше, ніж вага кубка Стенлі. Наш чемпіонський кубок вже встигли виграти 4 клуби. Окрім цьогорічного фіналіста плей-офф Донбаса, це також вдавалося зробити київським «Соколу», «Компаньйону» і «Атеку». Тож дійсно, Донбас найбільше разів вигравав цей кубок, Дніпро за нього буде боротися вперше. Переходимо вже, власне, до фінальної серії. Наскільки вона була очікуваною і неочікуваною, Пилипе? Ну, на самом деле, для меня все-таки пара финалистов, наверное, была не настолько ожидаемая, как мы уже привыкли видеть последние два сезона. Это Донбас и Кременчук. То есть сегодня мы видим, что у нас Херсонский Днепр, новичок Украинской хоккейной лиги «Перематч», команда, которая выбила вице-чемпиона. И от этого, наверное, еще более интересная у нас будет эта финальная серия, как минимум. Ну, в начале сезона я бы точно не поставил на такую пару финалистов. Давайте подивимося розклад фінальної серії. Перші два матчі у нас відбудуться у Дружківці 2 і 4 квітня. Через три дні серія переїде до Херсону. Там два матчі. І тут питання вже таке, наскільки вірогідно чи невірогідно, що серія знайде своє продовження, окрім цих чотирьох дат? Ну, в принципе, я думаю, что после полуфиналов мы посмотрели, что даже в той паре, где у нас был явный фаворит и аутсайдер, да, если мы говорим про Донбасс и Белый Барс, даже там мы увидели очень жесткую такую напряженную борьбу, и там мы увидели не полную дистанцию, да, эту полуфинальную, но 5 матчей, все равно было очень интересно. Белый Барс одну игру зацепил, в двух играх был очень близок к какому-то успеху, поэтому, я думаю, финальная серия нас тоже не разочарует, и мы точно увидим больше, чем 4 матча. Роман, неодноразово доводилося грати в плей-оффних серіях на різних стадіях. Наша фінальна серія, команда надзвичайно досвідчена, надзвичайно титулована проти повного новачка, команди, яка проводить перший сезон в українській хокейній лізі. Наскільки це стане фактором? Ну, смотрите, в команді ж новичка грають хокеїсти, не які перший день в хокеї. Все где-то когда-то играли, играли в каких-то плей-оффах, и в плей-офф это совсем другой хоккей. Это не чемпионат, где ты отыграл, и у тебя еще куча игр в плей-офф. Это каждая игра как последняя, все на предельных возможностях. И я думаю, что не такой разрыв в классе, чтобы за 4 игры решилась эта серия. Ну, от часто можна почути таке явище, як генетика, можливо, команди, чемпіонський дух, от щось таке уявне чи не зовсім? Ні, ну це, звісно, присутствує, це придає впевненості більше ігрокам, які грають в такій команді. І більше, може бути,
Ну, я не знаю, плюс это или минус команде противника, который играет против такой команды, в данном случае Днепру, что они играют против действующего там несколько лет подряд чемпиона, что они там вдвойне, втройне будут серьезнее относиться к своим там моментам, своим действиям на льду. Ну, хоча з іншого боку, досить часто можна почути і таке, що чемпіоном стати легше, ніж потім захистити це звання, хоча Донбас кілька років підряд. Я хотел как раз у Романа еще поинтересоваться такой вопрос, а вот реально ли, были ли, может быть, такие случаи, когда команда собирается, да, вот новый коллектив в Херсоне, Днепр, и чтобы за регулярку команда уже успела настолько хорошо почувствовать друг друга, сыграться, чтобы ну, в плей-офф уже показать достойный результат, может быть, были какие-то такие случаи из карьеры? Ну, регулярка — это очень длинный период. За такой период можно набрать там два раза новую команду, и они успеют сыграться, почувствовать, там, подружиться и понимать друг друга. Ну, а были такие, например, случаи, когда вот вы оказывались в команде, в которой, там, к примеру, 70% игроков — это новички, которые не играли между собой до этого, и добиться каких-то успехов? Ну, практически вот где там, вот, на просторе постсоветского хоккея, там хоккеисты ходят туда-сюда, там практически в каждом клубе процентов, ну, минимум 50 меняется после каждого сезона. Поэтому это сплошь и рядом. То есть это не проблема сегодня будет? Дякую, Филиппе. Достатньо влучне запитання. Давайте стосовно регулярного чемпіонату повернемося до цього і плей-оффом продовжимо. Подивимося, як Донбас йшов до цієї фінальної серії. Команда хокейного клубу «Донбас» буде представлена в фіналі чемпіонату України в сьоме. Попередні шість фіналів донеччани неодмінно вигравали. Шлях до свого сьомого фіналу Донбас розпочинав непросто. Розгромивши на старті чемпіонату Кременчук 7-3, далі чинний чемпіон йшов турнірною дистанцією дуже нерівно. За перші два місяці регулярного чемпіонату донеччани зазнали аж 6 поразок. Для вболівальників це був не більше, не менше шок, а для керівництва клубу виклик, який потрібно було прийняти та вийти гідно з цієї надскладної ситуації. Донбас впорався. По ходу сезону команда змінила головного тренера. Замість словака Юліуса Шуплера донеччан знову очолив Сергій Вітер. Після цього Донбас почав відігрувати відставання від Дніпра та Кременчука, яке здавалося відіграти нереально. Донеччани видали 17-матчову переможну серію, по ходу якої систематично перемагали своїх головних конкурентів – Кременчук і Дніпро. У підсумку в останньому турі Донбасу просто потрібно було не програти Кременчуку в основний час, щоб виграти регулярку. Команда Вітер здобула перемогу 3-2. Свій шлях в плей-офф донеччани розпочали з півфіналу, де за 5 матчів виграли серію проти білоцерківського «Білого Барсу». Тож, Донбас – переможець регулярного чемпіонату. Поточного сезону стартував у плей-офф з першого місця, відповідно, стадії півфіналу. Роман, з точки зору досвіду, наскільки важливо, в нас тут в студії, до речі, точилися дискусії стосовно цього, наскільки важливо ось це перевагу власного майданчика мати у плей-офф, починати серію саме вдома? Скоріше, важливо не перші матчі, які ти починаєш, а важливі матчі, які вже доповнительні. Потому что если ты финишировал регулярку ну, выше, естественно, на первом месте, то у тебя появляется в этих ответственных решающих матчах преимущество своей площадки. Есть разница играть у себя дома на привычной площадке, где ты тренируешься, где твои болельщики, где тебя поддерживают, или на выезде. Вот как, например, было вот последний сезон, когда я играл в Донбассе, мы играли в Кременчуге, где известно и поляна поменьше, и не так все привычно. Тобто перші два матчі це не так сильно принципово, як матч п'ятий і, напевно, сьомий. Да. Ну і часто можна також почути таку фразу, що поки ти не програв вдома, плей-офф, то в тебе все добре. А сьомий матч це так, може коли... Ну, чесно, не слышав таку фразу. Пилип, твої враження від дистанції ось цього тернистого шляху до фіналу Донбасу, які можна етапи, можливо, виділити, що принциповим було на цьому шляху? Ну, в принципі, от той сюжет, який ми зараз побачили під акомпанемент голосу Олександра Сукманського, він всі акценти розставив. На самом деле, дуже непростий сезон для донецької команди і, пожалуй, наверное, за останнє время
Ну, наверное, самый сложный сезон, потому что команда действительно была третьей, откровенно говоря, была по ходу регулярки третьей, и яркое очень статусное назначение Юлиуса Шуплера в начале сезона, оно, как мы увидели, себя не оправдало, к сожалению, клубу пришлось расстаться с этим специалистом, и когда уже Сергей Витер первые матчи свои проводил, обратно вернувшись в статус главного тренера, мы помним его после матчевой пресс-конференции, когда он говорил, что у нас сейчас только предсезонка идет. То есть он действительно перекраивал команду, перестраивал. И вот этот переломный момент, это и был главный, как для меня, момент для Донбасса. То есть если бы они его как-то неправильно прошли, если бы они не успели переломить, перестроить команду на победный какой-то вот темп, то были бы большие проблемы. А так, в принципе, справились, выиграли регулярку в итоге, хотя там отставание было больше 15 очков, да, по-моему? 17, если не помыляюсь. Да, вот. И сейчас мы видим, что полуфинал прошли, финальная серия. Ну, ще таке запитання. По ходу регулярного чемпіонату була не тільки зміна тренера, а і вливання нових хокеїстів. Тобто, якщо порівнювати з Дніпро, щойно те, що ми обговорювали, те, що команда нова, то у Донбасу лідери, ті ж самі Манукян, Пуголовкін, це хокеїсти, які приєдналися по ходу сезону. Тобто, тут певну паралель можна провести між обома командами. Ну, что касается кадровых усилений, не знаю, мне почему-то даже кажется, что у Днепра было больше потерь. В том плане, что история с капитаном команды, с Калядой, потом травма Янишевского, которому нужно только поаплодировать, что он сумел восстановиться и вернулся. Помним мы, что... Ну, Афанасьева немає. Афанасьева нет, что достаточно опытный защитник Юра Шпак, который начинал сезон в Днепре и потом перешел в Кременчук. То есть... как таковых усилений, но очень знаковый был сначала трансфер out, да, про Кирилла Белоусова, а потом in, обратно, то есть он вернулся, и это был очень, я так считаю, что позитивный, хороший момент для команды Дмитрия Петгурского, потому что он действительно лидер защиты, лидер команды, и в этом плане можно так плюсик поставить. У Донбасса, скорее всего, все трансферы, ну так, в большей своей части, да, это был плюс. Ну, стосовно Дніпра, давайте ще подивимося, наскільки важким шлях був цієї команди до фіналу. Херсонський Дніпро – це абсолютний дебютант дорослих чемпіонатів України і, вочевидь, головна сенсація цього сезону. Побудований з нуля клуб стартував в чемпіонаті УХЛ з місця в кар'єр. 5 перемог поспіль. В трьох перших очних зустрічах з чинним чемпіоном Донецьким Донбасом херсонці також виключно перемагали. Найнезручнішим суперником по ходу чемпіонату для Дніпра був Кременчук, якому підопічні Дмитра Підгурського програли 6 з 8 очних протистоянь в регулярці. Дніпро дуже довго очолював турнірну таблицю першого етапу. Головним чином завдяки прекрасній грі в обороні. Наднадійний голкіпер херсонців Олег Петров разом із захистом команди пропустили всього 69 шайб в 40 зустрічах. Це абсолютно найкращий показник чемпіонату. Проблеми у Дніпра почалися вже у 2019 році. Щуки програли 5 з 13 матчів і у підсумку завершили регулярку третіми, не зумівши напряму пробитися в півфінал. Незважаючи на таку локальну невдачу, Дніпро впевнено розібрався в двох матчах чвертьфіналу з головним аутсайдером чемпіонату київськими крижаними вовками. Ну а в півфіналі херсонці перебороли свій головний комплекс регулярки і вибили з плей-офф володаря другого місця Кременчук. Цю фантастичну семиматчеву серію пам'ятатимуть ще довго. Тож, думаю, поза сумнівом, що шлях Дніпра був важчим, ну і довшим він був, якщо брати, власне, кількість матчів. Дніпро починав з чвертьфіналу, 7 матчів зіграв проти Кременчука. Роман, наскільки цей момент може бути принциповий перед сьогоднішнім матчем? Чи вплине це якось на фізичний стан, на емоційний команди? Ну, як мені відомо, що у тих пройшло більше тижня після останніх ігор. Дніпра там дещо менше. 6 дней. Ну, 6 дней. Ну, я думаю, это незначительный такой фактор, который будет влиять. Вполне
достаточно времени для того, чтобы восстановиться, там, передохнуть, что-то выдохнуть, немного расслабиться и дальше вступить в роботу. А те, що Донбас відпочивав от майже півтора тижня, туди вже ближче навіть до двох тижнів. Ну, это может быть отсутствие игровой практики как бы складывается зачастую не в плюс, потому что когда ты играешь постоянно, ты всегда в тонусе. А если ты не играешь очень длительное время, то тебе нужен какой-то период для того, чтобы войти в струю, так сказать. Скільки цей період може тривати, чи в кожного по-різному? Ну, все люди разные, все игроки разные, это у всех по-разному. Пилип, до тебе запитання. Вже безпосередньо про сьогоднішній матч говоримо. Донбас фаворит, причому очевидний фаворит матчу по букмекерських розкладах. Погоджуєшся з цим? Ну, конечно, можно согласиться с букмекерами, хотя все-таки мне кажется, что немножко эти цифры завышены, да, в сторону Донбасса, потому что, опять-таки, если вспоминать 8 матчей в регулярке между Донбассом и Днепром, то там ничья, там 4-4, и Днепр все равно продолжает оставаться самой неудобной командой для Сергея Витера. То есть вскрывать эту надежную оборону, которую мы услышали, опять-таки, стала рекордной в плане своей надежности по итогам регулярки, обыгрывать Олега Петрова, который 11 штаутов, да, уже, по-моему, настоял, да. Наиграл. Грають, вратарі грають. Да, все-таки, да, не будем обижать. Поэтому, ну, да, Донбасс будет фаворитом в этом матче и, наверное, в следующем за счет того, что играет у себя дома, за счет того, что мы знаем, в Дружковке сейчас там сумасшедшая посещаемость, да, из матча в матч. Вот, постоянно приходят, хорошо там поддерживают свою команду. Ну и в целом, как-то дома я уже даже не вспомню, когда последний раз проигрывали. Динамо напевно, да, осенью тоді ще, осени. Полгода, да, уже практически там команда не проигрывает дома. Поэтому, да, тут они фаворит, но я бы не сбрасывал абсолютно команду Підгурського, потому что мы помним, что они приехали в Кременчук, тоже будучи андердогами противостояния первого матча с Кременчуком на выезде, и выиграли. Поэтому... Роман, таке запитання ще. От ми говоримо часто, от коли розігріваємо якийсь матч, про ігри регулярного чемпіонату. Чи варто їх взагалі брати до уваги, чи це вже пройдений етап, всі про них забувають, як правило, плей-офф? Це пройдений етап, уже о них нет даже смысла ради статистики, разве что. В плей-офф, я вже говорив, я повторюсь, это совсем другой хоккей. Ты можешь выйти в плей-офф с последнего места и выдать серию, выбить первое место. Все зависит от настроя команды, от желания игроков, от схемы, над которой он работает, кто как усвоит, кто, ну, в большей степени, я думаю, от желания, от того, что в голове. Ну і тут я б ще зауважив такий момент, що, не знаю, це принципова моя думка, але тут чи погодишся, Пилип, чи ні, серія проти Кременчука, і от протягом цих 7 матчів таке склалося враження, що Дніпро ріс протягом цього короткого етапу, мужнів, я б навіть так сказав, чи може це також зіграти свою роль, що у важкому протистоянні 7 матчів Дніпро виграв, і це якимось стимулом може бути? Ну, с точки зрения физической формы, уже Роман нам ответил, что, скорее всего, команда успели восстановиться полностью за неделю. А с точки зрения опыта, конечно, да. Ну, безусловно, команда Підгурського, да, опять-таки, возвращаясь к тому, что у нас Роман говорил, там собраны не игроки-новички, то есть для каждого это уже не первый плей-офф, но так как это новая команда, да, для команды это первый плей-офф. Поэтому они набрались этого опыта просто выше крыши после первой серии плей-офф в 1-4 с Волками, пусть она не была настолько сложной, потом 7 просто невероятных матчей с Кременчугом, я думаю, что это только в плюс пойдет команде Підгурського, и как уверенность для игроков, да, то, что, ну, в принципе, на них в этой серии ставили меньше, чем на Кременчука, они выиграли, они уже доказали, что они смогли, что они могут, могут выбивать лидеров, да, вот. Это очень, я думаю, что такое в моральном и опытном плане очень большой плюс. Ну і зараз я пропоную долучити до нашої розмови ще й коментатора сьогоднішнього матчу Олександра Сукманського. Він готовий нам розповісти про найновіші, найсвіжіші новини, які крутяться навколо цього протистояння. Друзі, усім привіт. Вітаю в нашій студії Романа Благого. Давно не бачили його. Дуже раді бачити у нас.
Друзі, ну склади вже у нас є на руках, і склади з того, що на сьогодні можуть використати тренери Сергій Вітер і Дмитро Підгурський, що називається оптимальні. Максима Разумова немає у складі Донбасу, ви знаєте, що він дискваліфікований, про це повідомляла Українська хокейна ліга. Ну, а усі найсильніші, хто сьогодні наявний, вони вийдуть на лід від початку цієї фінальної серії. І вже так поіменно пройдемося на початку трансляції по усім дієвим особам цієї гри. Чи є якісь принципові зміни у п'ятірках, у поєднаннях? Саша, знаєш, уже, що називається, час на зміни, на те, щоб щось міняти, пробувати в регулярці Підгурський і Вітер використали, вочевидь. У мене таке враження, що кожного матчу тепер просто одні і ті ж заявки приносять нам сюди в коментаторську. Все зрозуміло, все тренери знають. Ну, там у Вітера є можливість трішки ротацію робити. Сергій Кузьмик, ми знаємо, то грає, то не грає. Ну, а так усе дуже стабільно. До тактики Олександра Савицького, який навіть у заявці змінив усі ланки в серії з Дніпром, ніхто із сьогоднішніх візаві не вдавався. Ну, такий маневр уже використано, тому навряд чи він би мав би зміст. Можливо, є запитання, Романе, до коментатора матчу, до Олександра Сукманського. Стосовно очікувань від сьогоднішньої гри, що ще можеш сказати? От, долучитися до нашої дискусії, наскільки є ось ці коефіцієнти, які ми називали такими, які відображають, що може сьогодні відбутися на майданчику? Ну, я думаю, що коефіцієнти були схожими перед першими зустрічами Донбаса із Дніпром у цьому сезоні. Так? Ви пам'ятаєте, тричі поспіль на старті регулярки хтось конкретно погорів, ставивши на Донбас у зустрічах із Дніпром. Ну, а загалом настав час казок хокейних, плей-офф. Тут стається будь-що. І дуже приємно, що у нас в цьому сезоні в парі з таким мастодонтом, титаном плей-офф Донбасом з'явилася попелюшка, ну, а можливо, можемо сказати, що наш Vegas Golden Knights, так, золоті щуки із Херсона, Дніпро, який цим виходом до фіналу, я вважаю, так, остаточно зробив Херсон хокейним містом, що приємно, в першому сезоні. Я думаю, буде багато несподіванок, багато нервів, і дуже цікавою ця серія буде, точно затягнеться більше, ніж на 4 матчі. Так що давайте дивитися гру і дізнаватися все самі. І плюс я знаю, що у вас ще, Саша, є думки інших, так би мовити, хокейних людей, аби до початку матчу їх встигнути ще почути. Дякуємо, Олександре. Гарного репортажу тобі. Ну, дійсно, так, у нас ще є думки хокейних людей. Миколи Сидорова і Дмитра Даниленка, гостя нашої попередньої студії. Давайте послухаємо, що вони думають про це протистояння. Думаю, что Днепр, он все-таки находится в большем тонусе, это как по мне. Причем у них был такой хороший соперник, то есть они находятся в тонусе. Я думаю, что им полегче будет начинать. Начало серии для них будет более легким. А вот как думаете, фактор домашнего поля? Все-таки это финал, да, и Донбасс будет начинать дома. Может ли сыграть это им на руку, учитывая, что и в последнем матче больше 1000 болельщиков было на арене? Может ли это... Вы же помните, как Донбасс 8-1 разорвал Белый Барс, то есть это болельщики тоже, безусловно, помогли этому. Как считаете, поможут трибуны задать темп? Я думаю, что дома, конечно, всегда легче, тем более, да, в Донбассе такие болельщики топают, хлопают, гонят вперед. Я думаю, конечно, это фактор очень такой на руку Донбассу. Давайте вот битва голкиперов, так сказать, да? Потому что все-таки два лучших вратаря встретятся. Олег Петров, который, ну, по результатам регулярки был лучшим. А сейчас вот Диченко, вспомни тоже последний матч, не оставил никаких шансов Белому Барсу. Как вы считаете все-таки, вот, по вашему мнению, кто из этих голкиперов лучше себя проявит и почему? Ну, тут, вы знаете, тут тяжело сказать, тут много будет зависеть от игры в обороне. Херсонский Днепр, он очень здорово играет в обороне и помогает и Петрову. Посмотрим, здесь тяжело сказать, да, и действительно, два хороших вратаря. Будет много зависеть от защитников, от игры в обороне, вообще в целом пятерки.
Я думаю, что тут найдет коса на камень, так сказать, конечно. В Донбассе очень много нападающих таких вот индивидуально очень сильных. И оборона Днепра здорово себя зарекомендовала, особенно вот в последнем матче с Кременчуком все было видно. Днепр очень быстро переходит в контратаку. И вот так-то у них, по большому счету, было 6 моментов, они их все 6 забили. Ну, тут опять-таки тяжело. Тяжело сказать, кто может быть, кому больше повезет. Удача здесь тоже играет такой немаловажный фактор. Я думаю, что преимущество по-любому у Донбасса, потому что команда более отдохнувшая, она имеет более преимущество болельщиков, то есть команда очень хорошая. Были потасканы немножко Белым Барсом, но на выездных матчах, на домашних, то есть не было никаких вопросов по победе. То есть и я считаю, что у Донбасса больше шансов выиграть первый матч, именно первый матч, потому что во втором, если будет поражение Херсона в первом матче, то во втором, я думаю, они очень будут кусаться сильно. У Донбасса больше лавочка, то есть все 4 звена может играть спокойно. Я не вижу проблем в этом вообще никаких. А у Херсона с этим проблемы, потому что, во-первых, ребята на морально-волевых выиграли серию одну, вторую, то есть уже где-то подустали, подсели. И молодые ребята, которые замыкали четвертое звено, они сейчас в сборной, то есть они не смогут даже никак помочь им. И я думаю, что как бы все так скомкано, и нужно играть аккуратно, считаю, никуда не нестись там особо. Свои силы беречь. Ну, как говорят, оборона побеждает нападение. То есть, если Петров выдаст хорошую серию, и защитники будут не проваливаться, и все будет хорошо, то у Херсона очень хорошие шансы составить очень хорошую конкуренцию для Донбасса. Дякуємо Євгенію Шульмейстеру за те, що підготував для нас ці матеріали. Ну і на сам кінець, перш ніж ми перейдемо до самої гри, ще раз пригадаємо, як грали команди між собою у цьому сезоні і ваші прогнози на сьогоднішню гру. Ну, я бы сказал, что сегодня все-таки фаворит, я думаю, одержит победу. Фаворитом для меня все равно остается Донбасс. Но учитывая то, что хорошо команда Петгурского играет в защите, то я думаю, разница в одну шайбу. Пусть будет 2-1 в пользу Донбасса. Романы? Я думаю, что тоже не... Бывает всякое, конечно. Может быть и провал где-то, если кто-то пропустит один и второй быстро. Но я тоже больше склоняюсь к тому, что разница в одну шайбу, не исключаю даже овертайм. Ну, бачимо ось з цієї таблиці, що в одну шайбу рівно половина матчів завершувалися. Причому два з них в серії післяматчевих кидків, тому такий варіант є цілком ймовірним на сьогоднішню гру. Ну що ж, дякуємо за таблиці, це я звертаюся до режисерів. І ми будемо передавати слово Олександру Сукманському, який для вас цю гру прокоментує, а ми зустрінемося в студії «Часу чемпіонів» уже після гри.